Шановні присутні, ви, мабуть, всі добре знаєте про ту ситуацію, яка склалася сьогодні під час проведення чергової сесії міської ради. Значить, я, якщо хто не знає, то скажу, що група підприємців ринку «Привоз» перейшла на засідання сесії міської ради і висловила своє недоволення тим, що певні особи знімають плату за користування торговими точками. Також в деяких торгових точках були зрізані, зі слів підприємців, були зрізані замки і пропали речі. Тому хочу сказати, що питання навколо ринків Одеси, воно існує не перший рік уже. Цьому є ряд причин, тому що є певна коло осіб, які намагаються з цього приводу зробити собі бізнес, тобто керувати цими ринками, отримати за це кошти від підприємців. Прокуратура з цих питань не стоїть у стороні. З цього приводу було порушено ряд кримінальних справ, значить, про щодо незаконних дій, як і підприємців, які вчиняли певні дії, так і відносно керівництва ринків. Що стосується ситуації, яка була озвучена сьогодні, то з цим питанням до прокуратури міста і районів підприємці не зверталися. Я так зрозумів, що вона просто наболіла, і підприємці вирішили звернутися до міської влади. Я в цей час знаходився також на сесії міської ради, тому я поспілкувався з цими підприємцями. Значить, з цього приводу було зразу ж таки відреаговано і міською владою створена спеціальна комісія, яка буде, в склад якої увійшли як представники підприємців, так і депутати міської ради. Я не буду перераховувати їх всіх, але з цього приводу було на сесії прийнято рішення відповідне про створення цієї комісії. Надано термін для перевірки всіх обставин, які склалися навколо ринка «Привоз». Надано термін до 6 серпня. Прокуратура паралельно проводить свою перевірку, зокрема, буде надано вже доручення працівникам міліції розібратися з фактами пропажі речей підприємців, з фактами незаконних дій відносно підприємців. Перевірка розпочата і прокуратурою щодо дій керівництва ринку відносно цих підприємців. По результатам перевірки, а також по результатам роботи комісії, буде надано юридичну оцінку всім цим діям. Якщо там буде склад злочину, то обов'язково буде порушена кримінальна справа, винні особи будуть покарані. Скажіть, будь ласка, Франк Олександрович, скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, на ринок «Привоз» був конфлікт навіть з громадянином, якого пізнається, так? Чи є то міжнародний скандал, бо наскільки було відомо, там навіть були задіяні якісь там консули, чи що, чи то суто, власне, одеський? Наскільки я про цей конфлікт, це ви маєте на увазі, цей конфлікт, який сьогодні був озвучений? Він, так. Да. Я скажу, що це назвати міжнародним скандалом це не можна, тому що громадянин Ефіопії знаходився на цьому ринку як приватна особа. І стосунки, які склалися в ході його перебування, вони теж носять такий характер, який стосується особисто його. Звісно, ми відреагуємо на ці питання, на ці всі події. Якщо відносно нього було скоєно правопорушення або навіть злочин, то відповідно реакція наша буде довго чекати, не заставить. Тому для того, щоб дати юридичну оцінку, потрібно розібратися в цій ситуації. І для нього повинна бути від нього заява, яку працівники міліції відберуть при його бажанні, і відповідно проведена буде перевірка.
І ще таке питання, оскільки сьогодні підприємці, це все ситуація з їх тим, що вони, я кажу, дерево і сада, взяли засідання, чи мало на це право, чи як результати дії підприємців, які війшли і взяли засідання військові роки? Я вам скажу, трактувати можуть це, цю поведінку по-різному, вдерлися чи не вдерлися. На мій погляд, вони зайшли спокійно, не було там порушення якогось там грубого порушення громадського порядку. Так, да, можливо, якийсь шум, це були емоції у людей, які були свої проблеми, були емоції. Але було все в рамках цивілізованої поведінки. Можливо, трошки там сесія пішла не по тому плану, як воно по порядку денному, але я вважаю те, що навіть було це рішення прийнято поза порядком денним, воно нагальне рішення, його потрібно було прийняти, і це правильне рішення. Ніяких хуліганських дій або ще якогось з боку когось не було. Тому я вважаю, там, назвати це словом «вдерлися» неможливо. Вони зайшли в залу, вони мають право на це зайти в залу, тим більше, що їх запустили, пропустили в цю залу. Звісно, зала ця не має свої розміри, тому всіх бажаючих, можливо, всі бажаючі не зайшли, але ініціативна група, яка від цих підприємців, вона вільно туди зайшла, висказала свою думку. Більш того, їх запросили в окремий кабінет для того, щоб сформувати цю комісію, вислухати питання, сформувати ці питання, які потрібно перевірити. Тому в такому порядку було все проведено. Середній сіт. Скажіть, а були якісь обращення в прокуратуру району Городської в зв'язі з пропажем имущества, як зараз ви говорите, а раніше, по ситуації на Рівні? По ситуації, по іменно з цих питань до нас звернень не було, таких, що там поборами обкладають підприємців. Таких звернень не було, але були питання того, що виникали питання, перевірки проводились, тому там ряд питань, тому що ряд торгових точок було розміщено поза межами ринку. Тобто в нас цих питань носилось і подання міському голові для того, щоб упорядочити на знаходження торгівельних точок і оформлення розміщення торгівельних точок як відповідно до чинного законодавства. Вопрос из вашего позиционирования. Насколько я разобрался в проблеме, основная претензия предпринимателя в том, что у людей, которые собирают деньги, во многих случаях отсутствуют правовые документы на отведение земли под рынок. То есть как бы, просто люди, вот они как бы ставят свою охрану, ставят своих людей в администрацию и собирают деньги. И второй вопрос. В ходе вот этой сегодняшней ситуации на сессии были озвучены некоторые фамилии. Известны ли вам прокуратуре эти лица, то есть будут ли они к ним обращаться во время проверки или первый раз? Якщо це мова йде про прізвище, ви маєте на увазі які прізвища? Значить, всі прізвища, які будуть озвучені, причетність їх до тих чи інших дій, звісно, буде перевірена. Я більше того скажу, що коло осіб, які будуть перевірятися, і посадових осіб, воно буде значно ширше. Це тільки ті, що озвучені. І факти, які наводились там на сесії міської ради, всі будуть перевірені. І ці факти, які озвучені, і будуть, звісно, в ході перевірки, я думаю, що якісь інші факти будуть, знайдуть або підтвердження, або спростуються. Тобто все буде, перевірка буде проведена всестороння. І щодо питань збору платежів, так? І будуть щодо меж, в яких керівництво підприємства збирало ці платежі, суми платежів, підстави для збору платежів, всі питання будуть вияснені. Результаты проверки с тем уголовным делом, которое было возбуждено по отчуждению части имущества комплекса «Рынок». Значить, відповідно до чинного законодавства, якщо буде в діях посадових осіб встановлено ознаки злочинів,
то, звісно, буде порушена кримінальна справа. Відповідно до чину кримінального процесуального законодавства, якщо це будуть одні і ті ж особи, по яким на даний час розслідується кримінальна справа, і якщо цим особам буде і по одній, і по іншій справі пред'явлено обвинувачення, то зі справи будуть об'єднані в одне провадження. Скажіть, перевірка прокуратури буде проводитися тільки касательно ринка «Привоз»? Перевірка прокуратури проводиться не тільки ринка «Привоз», нам проводились перевірки інших ринків, зокрема і прокуратура проводила і по перевірку по ринку «Успіх», і вносились документи реагування, і прокуратура свої представницькі повноваження здійснювала щодо цього ринку. По іншим ринкам також проводились перевірки, і на даний час вони тривають, ці перевірки. Просто результати, вони ще, ну, ще я не можу вам сказати конкретні результати їхні, вони вже там, ми бачимо, деякі бачення є, але поки перевірки не завершені, ми не можемо їх озвучувати вам. Просто перечислюєте ринки, які там ведуться перевірки? Ну, на даний час північний ринок, Маліновський ринок проводяться перевірки, той же самий ринок «Успіх», «Привоз» ринок. Тобто ті ринки, які фактично самі такі крупні ринки, які... Питання різного характеру і щодо збору платежів, і щодо користування землею на цих ринках, і так далі. Тобто і дотримання законодавства, і природоохоронного законодавства, і іншого. Тобто всі питання, які стосуються діяльності цих ринків, вони перевіряються нам комплексно. Дякую.